Слідчі, що розслідують злив секретних матеріалів Пентагону про війну в Україні, вийшли на нову підозру. Після арешту 21-річного нацгвардійця Джека Тейшейри спецслужби розкрили особу ще однієї фігурантки, яка через свій телеграм-канал «Донбас дівушка» зливала в мережу дані. Хто така, на кого працювала і чи встигла серйозно нагадити США та Україні? Далі в сюжеті. Цього хлопця тепер знає уся Америка та далеко за її межами. 21-річний строковик повітряних сил США став фігурантом найгучнішого скандалу останніх років щодо зливу росіянам американських секретних військових даних. Джек Даглас Тейшейра співпрацює зі слідством. Міністерство юстиції заарештувало його через розслідування передбачуваного несанкціонованого видалення, зберігання та передачі секретної інформації національної оборони. За даними правоохоронців, до закритого, на його думку, чату із двох десятків друзів, американський військовий виклав цілу кіпу секретних документів, що стосувалися можливого українського контрнаступу та розвідданих про Російську Федерацію та найближчих союзників США. Задля конспірації Тейшейра спершу вручну передруковував дані, та потім облінився і почав виносити з військової бази секретні папки та фотографувати ті вже в себе вдома. Саме за цими знімками 21-річного Джека і викрили, порівнявши кухню підозрюваного із фото з інтернету. За кожен слитий документ в сеть йому може грозити до 10 лет тюрми, тобто за кожен документ, а їх там всього було порядка 300. Пожиттєвий строк хлопчині світить виключно через власну дурість. Інших слів не добирають навіть у Вашингтоні. Наївний військовий не очікував, що його фото викладуть у мережу, і не розумів наслідків. А от іншого фігуранта цього гучного розслідування, затриманого за кілька днів після Джека, про російську блогерку із промовистим ніком «Донбас дівчинка» наївною навряд чи назвеш. Якщо у випадку, власне, з початковим виливом інформації, ми дійсно маємо справу із так званим корисним ідіотом, тобто із молодим дурним хлопцем, який, скажімо, не був якимось свідомим шпигуном там чи агентом, то у випадку з цією дівчиною, здається, ситуація зовсім інша. Вона веде гру, вона чудово знає, на кого і для чого вона працює. За легендою, донбаська дівчинка має єврейське коріння і родом з Луганська. Зареєструвавши акаунт у соцмережах 24 лютого 2022, вона одразу почала активно просувати англомовні аудиторії ідеї руського миру і навіть назбирала кількасот тисяч підписників. А тут ми маємо справу саме явно і цілком свідомою російською агентесою. А так насправді виглядає донбаська дівчинка з Луганська. 37-річна Сара Білс – колишня американська військова, родом зі штату Нью-Джерсі. Жінка була спеціалістом з авіаційної електроніки у ВМС США. У листопаді 22-го з Сарою розірвали контракт. За однією з версій – через п'яне кермування авто, а за іншою – понизили у посаді. Через це та сильний посттравматичний синдром жінка пішла з війська. Незадовго до того, ймовірно, на американку і вийшли російські спецслужби. Росіянам просто дуже повезло. Це не їхня якась інтрига, це не успіх їхніх спецслужб. А от далі дійсно включились російські спецслужби. Вони відредагували ці документи. Російські спецслужби погоріли на елементарному. Значно завищивши кількість жертв серед українців і навпаки заниживши російські втрати у секретних американських документах, кремлівські коректори, ймовірно, наказали Сарі Білс від власного імені опублікувати їх у себе в соцмережах. Тож довіряти викладеному на 100% не варто, а значить і хвилюватися. Адже, за словами українських військових, злив ніяк не нашкодить нашому контрнаступу. А США від найгучнішого з часів публікації секретних документів на сайті WikiLeaks зливу даних ще й виграє, оскільки спецслужби оперативно визначили усіх потенційних причетних, а на майбутнє будуть значно прискіпливіше ставитися до секретних документів та тих, в кого буде на них допуск.